Вітаю вас в ефірі телеканалу НТБ Новини. Мене звати Тетяна Сазанська, і зараз ви дізнаєтесь головні події дня сьогодні у випуску. Безробітні, які відмовляються від роботи у центрі зайнятості, можуть залишитися без субсидій. У Держпродспоживслужбі дослідили на якість воду з водоматів Тернополя. Тернопільські породілі мають писати заяви, щоб отримати обіцяні бейбі-бокси. Опалювальний період не за горами. Рахунки за комуналку зростуть майже вдвічі. Економитимуть ті, хто оформив субсидії. Але от не у всіх сімей після цьогорічних нововведень є така можливість. Зокрема, це стосується і безробітних. Не маєш доходів – не маєш субсидії. На Тернопільщині у літній період субсидію отримують лише 80 тисяч сімей. Це майже на 45% менше, ніж минулого року. Зараз люди вже подають заяви на отримання допомоги в опалювальний період. Відмовлять чи все ж нарахують? Чи призначена субсидія, можна дізнатися просто сидячи вдома чи на роботі. Потрібно лише мати доступ до інтернету. В Україні працює відкритий реєстр отримувачів допомоги на оплату комуналки. Заходимо на сайт «Пошук отримувачів субсидій». На головній сторінці інформація про стан субсидій в домогосподарстві за даними єдиного державного реєстру отримувачів субсидій Міністерства соціальної політики. Ми обираємо область, населений пункт, обираю вулицю, номер будинку та номер квартири. Жодних персональних даних тут не вказується. Ні прізвищ, ні кількості зареєстрованих членів сім'ї, ні їхніх доходів. Є лише інформація про стан субсидії, за введеною мною адресою. Вона діюча. За 2016-17 за неопалювальний період субсидія була нульова, за опалювальний період 7638 гривень 77 копійок. За наступний рік, 2017-2018, вже в неопалювальний період майже 1000 гривень субсидії. За опалювальний період майже 9000. Якщо дивитись на цьогорічну субсидію, то за неопалювальний період також розмір субсидії 0 гривень. А от на майбутній опалювальний період з жовтня 2018 по квітень 2019 у пункті про стан субсидії наразі прочерк. Це означає, що документи треба подавати заново – і заяву, і декларацію. Та цього не варто робити безробітним, які не мають на це поважних життєвих обставин. Тобто люди, які не зареєстровані у центрах зайнятості, які не отримують пенсію, є працездатними, втім зараз без роботи і не сплачують єдиного соціального внеску, субсидію на загальних підставах не отримають. Все ж, безробітні мають можливість звернутися до комісії. Людина, яка перебуває в скрутних життєвих обставинах, з різних причин вона не може скористатися послугами центрів зайнятості і має об'єктивні причини, що вона не може працевлаштуватися і не працює, скажімо, в тіньовій, так званій тіньовій економіці, тіньовій зайнятості. У виняткових випадках комісія призначає субсидію людині, яка не працює. Але разом з тим буде враховуватись в дохід цієї людини 3 прожиткових мінімуми для працездатних осіб. І навіть якщо безробітні заради отримання допомоги вирішують зареєструватися у центрі зайнятості, це не означає, що їх за кілька днів з обліку не знімуть. Є така частина людей, скажімо, яка надіялася, що вона прийде на облік центру зайнятості, можливо, десь нелегально буде працювати, а тут перебувати, а тут їй пропонують роботу. І ви бачите, яка ситуація, що вона справді, значить, в середньому вакансії більше, ніж безробітних, які зареєстровані тут в центрі зайнятості. Тож, бо вона отримує направлення на роботу, значить, із ним або йти на роботу, або, значить, відмовлятися від неї, а відмовлятися від неї в перший день реєстрації, це означає, що ми закриваємо цю карточку, значить, яка людина звернується, і кажемо, прийде до нас через тиждень. Є й інші нюанси. Сьогодні, якщо ти на обліку в центрі зайнятості в якомусь місяці за те, що відмовився від роботи, і тобі скоротили допомогу по безробіттю, там, скажімо, на півмісяця умовно, значить, бо за першою відмовою безробітною від роботи допомога по безробіттю скорочується на 15 днів, а за другою відмовою від роботи він взагалі знімається з обліку. За те, що він не відходить в центр зайнятості, скажімо, не відвідує його в ті часи, коли йому призначається, не відвідує семінарів певних з техніки пошуку роботи, вже слідуюча допомога по безробітті йому скорочується на 30 днів, потім ще на 45. Таким чином, навіть перебуваючи на обліку в центрі зайнятості, людина може залишитися без грошової допомоги по безробіттю. Відповідно, під час призначення субсидії її дохід рахуватимуть як 3 прожиткових мінімуми, а це більше 5000 гривень. Активісти різних організацій міста сьогодні зібралися під обласною прокуратурою. З якою метою? Дивіться далі.
Представники кількох тернопільських організацій прийшли під обласну прокуратуру. Сьогоднішній день обрали неспроста. 4 вересня – чергова річниця смерті Василя Стуса. Як ми всі знаємо, його адвокатом на час судового процесу був відомий нам всім олігарх, тіньовий владар України Віктор Медведчук. Крім того, ви, напевно, всі знаєте, що проти нього в 2016 році один з судів українських зобов'язав Генеральну прокуратуру розпочати судовий процес над ним за сепаратизм, за державну зраду і фінансування власне тероризму. На жаль, до цього часу Генеральна прокуратура справу не відкрила. Відтак, зі слів учасників акції, вони вимагатимуть від Генпрокуратури відкрити кримінальну справу. Держава повинна якось відреагувати на це і дати належну оцінку і минулим справам Медведчука, коли він як кадровий кагебіст працював проти людей, які боролися за незалежність України, так і зараз мають бути розслідувані всі його бізнесові діяння, захоплення різними шляхами державних підприємств. Все це має бути належним чином розслідувано, дана оцінка і йому особисто, і його вплив на український бізнес, українську економіку має бути припинений. Частина тернопільських активістів поїхали у Київ на таку ж акцію під стінами Генпрокуратури. Не вдалося по ряду причин поїхати в Київ, хоча до останнього планував, вчора буквально відмовився. А тут, бо не байдуже, скажімо, якщо у нас така акція робиться, то треба хоч тут підтримати на місці. Підтримати своїх патріотів, які ще в ті часи боролися за незалежність України, за те, щоб ми були вільними, за те, щоб ми були гідними звання українців і щоб Україна займала гідне становище в цивілізованому світі. Зі слів учасників акції, подібні заходи сьогодні відбулися не лише в Тернополі та Києві, а й в інших містах України. «Ми те, що ми їмо» – ця фраза відома чи не кожному. А як щодо того, що ми п'ємо? Вже другий рік поспіль у Держпродспоживслужбі досліджують якість питної води у Тернополі, зокрема із водоматів. Що з'ясували під час останнього моніторингу, розкажемо у сюжеті. Фахівці Держпродспоживслужби з'ясовували, чи якісна вода у водоматах нашого міста. У Тернополі, до слова, розміщені автомати з водою на розлив від 4 постачальників. Це «Долина Плюс», фізична особа, підприємець «Стецина», це товариство «Агроком», це джерело «Зарваниці», фізична особа, підприємець «Іваницький» і «Водограй 2700», це фізична особа «Шмігельський». У ході планових досліджень взяли зразки води з 8 водоматів у різних куточках міста, по 2 кожного постачальника. Вода досліджувалася за органолептичними показниками, за токсикологічними, за фізико-хімічними, а також за бактеріологічними показниками. Досліджувалися адреси, це і Новий Світ в районі Циганки, також досліджувалася вулиця Чернівецька, вулиця Жива, по вулиці Київській, де встановлені автомати, вулиця Львівська, вулиця Вишневецького. За результатами проведених лабораторних досліджень, розповідають у Держпродспоживслужбі, з'ясували, не всі зразки відповідають встановленим нормам. Це водомати по вулиці Львівська, 5, це належать вони «Водограй 2700». Виявлено бактеріологічне забруднення, виявлено загальні колі форми і ентерококи. І також виявлено бактеріологічне забруднення води із водомати по вулиці Чернівецькій, 58, здійснює господарську діяльність там фізична особа підприємець Іваницький. Відтак, фахівці міського управління Держпродспоживслужби підготували рекомендації на ім'я відповідальних осіб з вимогами привести воду до критеріїв санітарно-гігієнічних норм. Також в рекомендаціях, продовжує Галина Чайкіна, були вимоги щодо здійснення промивки та дезінфекції самої системи водоматів, резервуарів для води. Після проведення усіх цих заходів взірці відберуть повторно. Поки ж мешканцям міста воду з вказаних автоматів вживати не рекомендують. Тернополяни, яких ми зустріли на вулицях міста, до води з водоматів ставляться по-різному. З водоматів ні, не користуємося, тому що ми привозимо воду, купуємо, і у мене ще вдома стоїть додатковий фільтр. Ні, привозять нам машини, та я беру звідти, купляю. Нам близько додому, то ми користуємося тим водоматом, що недалеко від дому. Так, вода в крані, вона не є така якісна, щоб в неї і чай варити, і їжу варити. Ми стараємося брати
з цих автоматів. Один є в нашому дворі. Ви знаєте, саме сьогодні про це думала, до речі. Зазвичай, якщо є можливість, звісно, з джерела. Якщо немає можливості, то купляю, але і так по-різному буває. Раніше користувалася, але сказали, що там не дуже якісна вода, ми купляємо в магазині. У Держпродспоживслужбі зазначають, купуючи воду з водомата, слід звернути увагу на те, чи вказана на ньому інформація про постачальника, останні результати досліджень, а також наскільки автомат чистий, адже його стан теж може впливати на якість води. До слова, якщо вам відомі випадки неналежного утримання водоматів, Галина Чайкіна радить звертатися у Держпродспоживслужбу. Інклюзивно-ресурсний центр відкрили у Гусятинському районі. Створюють такі заклади для дітей з особливими освітніми потребами на території всієї України. У нашій області їх має бути 20. У Гусятині відкрили перший на Тернопільщині інклюзивно-ресурсний центр. Там навчатимуться 45 дітей з особливими освітніми потребами. Моя дитина вчиться вже 4 роки на індивідуальному навчанні. Дар'я звуть дівчинку, вона вже зараз перейшла вже в 6 клас. Емоція від цього то взагалі супер, тому що такі діти дійсно потребують, щоб за ними не просто їх десь вони були в тіні, да? А іменно такі діти потребують і наразі в даний час то якраз актуально для нас. І ми дуже раді цьому. Щодо коштів, то такі центри створюють за рахунок співфінансування. На гусятинський заклад витратили 161 тисячу гривень із державного та 100 тисяч із місцевого бюджетів. Думаю, що створений інклюзивно-ресурсний центр, він дасть можливість більше як 200 дітям реалізуватися в Гусятинському районі. І ця робота буде продовжуватись по всій області. Найважливіше те, що це відбувається у партнерстві держави і органів місцевого самоврядування. У багатьох випадках у співпраці з місцевим бізнесом. Але з боку держави вже виділено тільки в розрізі Тернопільської області майже 6 мільйонів гривень на реалізацію цієї програми. Загалом в Україні на створення інклюзивно-ресурсних центрів із державного бюджету виділили 800 мільйонів гривень. Пакунки малюка чи так звані бейбі-бокси тернопільські породілі з 1 вересня так і не побачили. Ймовірно, обіцяну урядом допомогу почнуть видавати вже наприкінці місяця. Тим ж, хто народив або народить дитину до того часу, потрібно буде писати заяву на отримання бейбі-боксів. Із вагою 3200 вчора на світ з'явилася Софійка. Чекали дуже, звісно. Це дитина, це завжди щастя, це завжди радість. За два дні 24-річну Христину із її новонародженою донечкою виписуватимуть із пологового. Втім, обіцяного урядом ще 3 місяці тому подарунку бейбі-боксу зі всім необхідним на перший час вона не отримає. Не дадуть, то не дадуть, скажімо так. Просто обідно мені не сказати, що він щось вирішить кардинально, ні. Але просто якщо обіцяли, для чого тоді обіцяти, причому на кілька місяців наперед, щоб знову втратили до них довіру? Можливо, є батьки, які дійсно на це надіялися, які не купляли цих речей. Загальна вартість пакунку малюка – 5 тисяч гривень. І навіть розраховуючи на всі ці речі, жінка зауважує, їх було б добре отримати перед пологами. Батьки, які йдуть народжувати, які планують дитину, вони повинні ці речі мати наперед вже з собою в пологовий зал. Тобто, тому що дитину вже треба вдягнути, вже треба, тобто це треба зробити не при виписці, а при народженні. Тому було б непогано, можливо, дійсно є, кому це вирішить глобально, можна сказати так, питання. Діти, які народилися з 1 вересня, все ж свій пакунок зможуть отримати. На сьогоднішній день внесені зміни постанови Кабінету міністрів і на початок програми реалізації пакунок малюка дано 30 днів. Тобто з 1 вересня ще 30 днів для того, щоб запровадити цю програму пакунок малюка. Разом з тим хочу звернути увагу для тих сімей, які планують народжувати дітей в пологових відділеннях. Якщо не буде на дату виписки з пологового відділення пакунку малюка, то потрібно написати на ім'я головного лікаря лікарні, написати заяву, що прошу надати мені пакунок малюка і доставити його за адресою такою-то, такою-то. Після надходження на Тернопільщину пакунків малюка соціальні служби забезпечать доставку додому. Щоправда, про ці нюанси не всі породілі проінформовані. Я цього не дізнавалась, більше того, швидше за все я цього робити не буду, хоча б тому, що речі, які там назначені для новонародженої дитини, швидше за все, поки вони до нас дійдуть, вони мені будуть не актуальні. Без заяв і без зайвих клопотів, за прогнозами, отримуватимуть бейбі-бокси породілі вже з кінця вересня.
Це всі новини на сьогодні. Дякую, що були з нами. Зустрінемося на телеканалі НТБ. Бережіть себе.